вбивають цивільних, Росія випустила ракети у харківські гуртожитки. Зеленський, Ердоган, Гутереш. Хто, що і кому запропонує? Податкову амністію продовжили на півроку, і чи багато людей легалізували свої гроші? Головні новини за 18 серпня підготували журналісти 33-го каналу, і про них розкажемо за мить. В студії Наталка Бахамент. Одна із найважчих діб для Харкова. Росіяни ракетами обстріляли цивільні об'єкти нашого міста-мільйонника. Влучили у житлові споруди два гуртожитки. Вже відомо про десяток загиблих, вдвічі більше травмовані. Гатили загарбники і по Дніпропетровщині із систем залпового вогню. Постраждала 57-річна жінка. Збройні сили України ж продовжують наносити удари по важливих стратегічних об'єктах росіян. Чергові склади злетіли у повітря в Новій Каховці та Амвросіївці. Більше розкажуть наші журналісти. Один із найтрагічніших днів для області. Так в Харківській військовій адміністрації відреагували на чергові обстріли. Вночі рашисти випустили ракети по місту. Один із калібрів влучив у гуртожиток в Салтівському районі. Всередині було 30 людей. Семеро не вижило. Гуртожиток зруйнований вщент. Гуртожиток, по попередній інформації, проживало більше 30 людей. Серед яких діти та пенсіонери. Ще одне влучання було в Слобідському районі міста і теж у гуртожиток. З-під завалів дістали трьох людей, уже мертвими. Мер Харкова Ігор Терехов оголосив 19 серпня днем трауру. Це найбільші втрати, які за всю історію нашого війни поніс Харков. Я говорю людям, це річ жертв, ранених. І завтра буде так, як буде об'явлено дійсно. Загарбники продовжують нещадно гатити і по Дніпропетровщині. Місто Нікополь обстріляли двічі. Випустили 15 снарядів зі ствольної артилерії. Одна людина травмована. Криворізький район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Під удар у нас потрапила Апостолівська громада. На щастя, обійшлось без руйнувань та жертв. А на Сумщині пошкоджені житлові будинки та зруйнована школа. На Слов'янському напрямку противник обстріляв із артилерії райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Адамівки та Довгенького. Ворог здійснив обстріли із ствольної артилерії в районах населених пунктів Вовківка, Яструбине та Попівка Сумської області. На Слобожанському напрямку противник продовжує ведення бойових дій з метою утримання зайнятих раніше рубежів та недопущення наступу Сил оборони України. Однак добряче насипають окупантам і ЗСУ. Вкотре розцвіла бавовна в Новій Каховці, що на Херсонщині. Там, в Росіївці Донецької області. Цієї ночі вороже військо знищено на 5 рашистів. Комплекс станції супутникового зв'язку «Легенда-2» та протитанковий ракетний комплекс. Благодатному рашисти вже не зможуть поповнити боєзапас, оскільки склад знищено. Юлія Васильєва, новини, 33-й канал. Тристоронні перемовини. Володимир Зеленський зустрівся із Реджепом Ердоганом і Антоніо Гутерешем. І напередодні, власне, турецька сторона повідомила, що лідери обговорять перспективи дипломатичного врегулювання війни Росії проти України. Серед основних тем – і критична ситуація на Запорізькій атомній електростанції. 42 країни світу закликали Кремль вивести звідти свої війська, але Федерація пропускає ці вимоги повз вуха. Усі деталі в сюжеті. Готуються до обстрілу. Міноборони Росії анонсувало теракт на ЗАЕС на тлі візиту в Україну генсека ООН. Напередодні поспішили звинуватити у всьому нашу країну. Заявили, нібито це Київ готує провокацію на атомній станції 19 серпня. Київський режим готовить резонансну провокацію на Запорізькій АЕС в період посещення України генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерішем, в результаті якої Російська Федерація буде обвинена в створенні техногенної катастрофи на даній електростанції. Підрозділення 704-го полка РХБЗ Вооружених сил України повинні завершити 19 августа зосередження в районі Запорожжя і бути в готовності до фіксації факту аварії
на Запорізьку АЕС. Україна готова до таких провокацій. На базі Енергоатома створили кризовий штаб із реагування на можливу надзвичайну ситуацію на ЗАЕС. Напередодні міністр енергетики Герман Галущенко та очільник МВС Денис Монастирський проінспектували в Запоріжжі роботу всіх служб, що відповідають за радіо та ядерний контроль. Ми маємо справу з державою-терористами. А відповідно, ми маємо розуміти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі в зв'язку з цим. Глава Міжнародного агентства ООН з атомної енергетики Рафаель Гроссі заявив, готовий очолити делегацію на Запорізьку АЕС. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Рафаель Маріано Гроссі поінформував мене, що у відповідь на запрошення України він готовий очолити делегацію МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Я підкреслив нагальність такої місії, щоб протидіяти загрозам безпеці, викликаним російською агресією. Напередодні про важливість скерування місії МАГАТЕ на атомну станцію наголошував Володимир Зеленський. Україна готова забезпечити належний контроль з боку міжнародної інституції. Однак Росія, в свою чергу, повинна відійти від ЗАЕС та забрати звідти всю військову техніку. Україна готова забезпечити належний контроль з боку МАГАТЕ. Відповідна місія може бути направлена на Запорізьку станцію в легальний спосіб. Дуже швидко і максимально ефективно. Натомість росіяни продовжують свій ядерний шантаж. Тепер у Міноборони країни-агресорки погрожують зупинити роботу Запорізької атомки. При продовженні негативного розвитку ситуації, зв'язаної з обстрілами атомної станції України, может быть рассмотрен вопрос о выводе в холодный резерв 5-го и 6-го энергоблоков, что приведет к остановке Запорожской АЕС. Енергоатом одразу ж відреагував на цинічні і профанські заяви російських армійців. Там кажуть, зупинка може призвести до катастрофи. Через відключення генераторів ЗАЕС від енергосистеми України їх не можна буде використовувати для роботи на власні потреби охолодження палива у разі знеструмлення станції. Це наблизить можливий сценарій радіаційної катастрофи на найбільшій атомній електростанції Європи – Запорізькій АЕС. А українські науковці вже змоделювали, як поширюватиметься радіація під дією вітру, якщо біда станеться, скажімо, сьогодні. Аби обговорити ситуацію на Запорізькій АЕС, у Львів прибув генсек ООН Антоніо Гутереш. Разом із Володимиром Зеленським та Раджепом Ердоганом вони провели тристоронні перемовини. Світових лідерів у культурній столиці зустріли акцією на підтримку полонених захисників Маріуполя. Катерина Шевчук, новини, 33 канал. Росія нібито готова до прямих перемовин Зеленського із Путіним. Про це повідомляє турецьке CNN. Мовляв, кремлівський вожак натякнув на переговорах із Ердоганом 5 серпня, що може зустрітися із президентом України, і заявив, спершу лідери зможуть обговорити і окреслити дорожню карту, а згодом делегації зможуть почати роботу із втілення її у життя. І з чим насправді приїхав і Ердоган, і Гутереш, запитаємо у політолога Олександри Решмеділової. Пані Олександро, вітаю вас. Моє вітання. Кажіть нам, з вашої точки зору, знаємо, що зараз якраз ця зустріч розпочалася саме Зеленського із Ердоганом у Львові. З'явилося лише перше відео, де вони вітаються, ну, тобто така фотографуються, просто вітаються один із одним, по суті. З вашої точки зору, про що будуть говорити? Бо є багато таких ключових тем, це і ситуація на ЗАЕС, і ось ці можливість переговорів прямих між Зеленським і Путіним, так само і про зерно, там, де є посередником сама Туреччина. З вашої точки зору, найважливіша із цих тем, яка нині є? Давайте скажемо так. Чутно мене? Вас чутно, але чомусь ми перестали вас бачити. Можливо, відео десь відімкнулося. Так, зараз ми будемо намагатися зв'язатися ще раз із пані Олександрою Решмеділовою. Алло, вибачаюсь, так, я тут. Супер, раді вас знову чути і бачити. Дякую. Я думаю, що треба підкреслити, що Гутереш в Україну приїздить вже друге, а якраз очна зустріч з Ердоганом – це перше під час якраз війни, умовно, після вже лютневих подій. Якщо ми говоримо про те, що може стати предметом перемовин, я більше зробила ставку на двосторонніх перемовинах між Україною і Туреччиною, тобто дещо відійшла від зернового треку, дещо відійшла би від
ключової повістки. Перше, на це вказує велика делегація, яку привіз з собою Ердоган. Це і глава МЗС Туреччини, і Міністерство агрополітики, і Міністерство торгівлі, і енергетики, і оборони, і розвідки, і оборонпром, і, до речі, керівництво компанії «Байкар», яка постачає нам «Байрактари». Тобто це дуже така широка делегація, я не виключаю, що якраз інтереси Туреччини, які можуть бути реалізовані в двосторонніх перемовинах з Україною, будуть першим і ключовим предметом перемовин. Ну і безпосередньо зиски від того для України. Що ж до зернового треку, я думаю, що важливо буде впевнитись в тому, що він практично реалізований і може бути ефективним. На це вказує подальша зустріч безпосередньо Гутереша в Одесі. Він може відвідати українські порти і подивитися, скажімо, на власні очі, як все відбувається. Те, що відбуваються ці зустрічі на території України у Львові, це теж показово, тому що ви знаєте, що Зеленський зараз не виїздить за межі України, і приїзд безпосередньо цих високопосадовців в Україну – це теж, на моє переконання, гарний знак. Це не перші такі високопосадовці за час війни, ми вже різних бачили, але те, що Ердоган приїхав самостійно, це все-таки важливий знак і на пошану України в тому числі. Сподіваємося, що з точки зору безпеки і всього іншого це буде зреалізовано на найвищому рівні і ніяких додаткових провокацій ми не побачимо. Власне, ще одна із тем, яку можуть зачепити, це ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Так. І от що роблять росіяни? Ми зараз от щойно якраз бачили і сюжет, я сподіваюся, ви шматочок теж, можливо, якщо ви вже доєднали. Так, вони якраз дуже ескалують цю ситуацію, причому роблять це дуже так показово під час відвідин, ну і, скажімо так, склалося таке враження з попереднього приїзду сюди Антоніо Гутерреса, що вони не надто його шанують. А от щодо Ердогана, то навпаки. І ось це те, що він приїхав з такою величезною делегацією, як ви справді так влучно якраз помітили і якраз сказали нам, вказали нам на це. Те, що він і не боїться того, що може щось бути. Так? Ну, тобто виглядає так, що Росія до турецької сторони ставиться так поважно, з пошаною. Навіщо вони зараз ось це все роблять на ЗАЕС? Навіщо ескалують ситуацію? Що вони хочуть досягнути? Ну, для початку я б не казала, що росіяни там не шанують Гутерреша. Насправді, нещодавно був телефонний дзвінок між Гутерешем і Шойгу, якраз з приводу безпосередньої ситуації на Запорізькій атомній енергостанції. Енергодар зараз ключова точка всіх інформаційних агенцій, за нею слідкують, як вірно підмітили, моделюють можливість ситуації, що буде відбуватися, але давайте підкреслимо, що росіяни звинувачують українську сторону постійно в тому, що ситуація може бути неконтрольована. Тобто в нас є різниця позицій того, що відбувається. Наскільки ситуація контрольована зараз, мова йде про те, як швидко зможуть отримати доступ представники МАГАТЕ. Зрозуміло, що Україна наполягає, щоб була можливість під наглядом ще й представників Енергоатому цей візит зреалізувати, але принаймні хоча б представників МАГАТЕ, які будуть мати зв'язок з українською стороною. Про це нам говорив вчора в зверненні президент Зеленський. Ну, таку, певно, вуаль завісу нам привідкрив, що ж насправді відбувається. Але крім Гутерреша, цим питанням активно займається, наприклад, Столтенберг. Вчора була його заява, так, тобто і НАТО вже зосереджені на цьому питанні. Тобто, аби не було чергової катастрофи, ну, я не скажу на кшталт Чорнобиля, насправді Енергодар і Запорізька атомна енергостанція, вона найбільша з тих, які ми маємо, і Європа розуміє масштаб, і світ розуміє масштаб, і ніхто насправді гратися в ці ігри не хоче. Тому будемо сподіватися, що забезпечити безпеку і працівників станції, і України, і Європи в цілому буде можливо, щоб ситуація була контрольована, а не додатково оця ескалація. Ми не знаємо інформаційну і реальну картину, важко нам насправді відзначити, бо були проблеми і з датчиками, ви пам'ятаєте, і з можливістю отримати вчасну інформацію. І так само Україна не може користатися цією атомною енергостанцією в своїх потребах, тобто вона її просто елементарно не контролює. Але я нагадаю, що спочатку
Лютого в нас було дві атомні електростанції захоплені. Чорнобильську вдалося вчасно відвоювати, повернути під контроль української сторони. Будемо сподіватися, з Енергодаром буде так само. Ну і тим паче, що сьогодні якраз Дмитро Кулеба повідомив про те, що спілкуючись із головою МАГАТЕ, він погодився приїхати. Будемо відслідковувати, звісно, далі цю ситуацію. І ще останнє і коротко так само. Щодо ось цих прямих переговорів Путіна і Зеленського, як ви оцінюєте, чи може Ердоган зараз таке щось просувати, такі наративи, і чи погодиться безпосередньо Зеленський на такі переговори саме зараз, у цей час? Ну, ідея все-таки якось сформувати майданчик для таких прямих перемовин в, скажімо, світі існує вже давно. Ось, наприклад, пропонувалося таким майданчиком зробити G20 на острові Балі, який буде проходити в листопаді. Але Ердоган все-таки намагається перехопити тут певну пальму першості і запропонувати все-таки турецькі береги як повноцінний майданчик для перемовин. Я так розумію, що він це, скоріш за все, проговорював під час вже декількох зустрічей з Путіним. Принаймні, остання в Сочі, скоріш за все, це була так само така прикладна історія з перемовинами. Тут питання ж не в тому, чи можуть організувати цю зустріч. Питання, про що домовлятися, на яких умовах, чи буде враховано безпосередню позицію українського народу, чи керівництво України готове на певні поступки. Ось свіжі соціологічні дослідження, які робили IRI разом з USAID і рейтингом, показують, що переважна більшість українців хочуть, щоб Україна була в межах, територіальних межах на 91 рік, навіть не на початок, скажімо, лютого, там на 23 число, ті межі, які були до того під контролем, все-таки всі хочуть з поверненням і Криму, і Донбасу. Тому тут буде дуже важко йти на певні поступки. Як ймовірний варіант поступок може бути розглянутий тільки варіант нейтралітету і не вступу в НАТО, а чи задовольнить це російську сторону, чи готові вони будуть звільнити наші території, відступити, питання поки насправді дуже дискусійне. Тому тут питання поступу, питання прикладних аспектів, на яких умовах вести ці перемовини. І я думаю, що економічна складова, зерновий трек покаже, наскільки взагалі можливо домовлятися. Бо якщо воно запрацює, то можна буде говорити принаймні про економічну спочатку складову, а потім розширювати її вже до політичної. Пані Олександро, вам дуже дякую за те, що зараз мали змогу якраз і поспілкуватися про те, які вже причини є, які маємо, які можемо вже зробити висновки, побіжні, звісно, бо зустріч зараз тільки відбувається, і сподіваюся, що будемо мати змогу і надалі обговорити вже безпосередньо наслідки ось всіх цих зустрічей. Нагадаю, що мали змогу спілкуватися із політологом Олександрою Решмеділовою. Російська іноземна пропаганда теж працює. Восени Братислава планує продати Києву свій аерофлот 29 міги і вартість 300 мільйонів євро. Далі закуплять F-16, а поки на них чекатимуть, чехи закриватимуть небо над словаками. Та вже нині ледь не половина населення проти допомоги Україні. Над цим добряче попрацювали росіяни. Та влада у своєму рішенні непохитна. Російська пропаганда дуже вправна у тому, щоб змінювати ставлення населення, щоб ми зупинили чи заблокували поставку оборонного озброєння в Україну. Проте уряд остаточно вирішив продовжувати підтримку, бо ми мусимо допомогти українцям. Вони заслуговують на це, і ми дуже знаємо, що означає окупація. Бавовни буде багато. За 600 мільйонів гривень, які українці зібрали на Байрактари, фонд Сергія Притули купив супутник. І це не просто один прилад, а доступ до бази даних знімків із космосу компанії iICE. Більш як рік він дозволяє отримувати фото поверхні в будь-який час доби і за будь-яких погодних умов, навіть хмарності. Роздільна здатність світлин може навіть розрізняти на них окремих людей. Інформація оновлюється раз на кілька годин, тож відтепер наша армія зможе максимально швидко отримувати такі необхідні відомості про дислокування загарбників, і нищити їх стане простіше. Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії iSci. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато.
Власність перейшла державі. У ДБР повідомили, майно депутата-зрадника Олексія Ковальова передали агентству із розшуку та менеджменту активів. Йому самому ще 6 липня генпрокурор повідомив про підозру, а 15 числа обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права на заставу. Оголосили у розшук, хоч і відомо, де він. Чоловік став заступником голови незаконно створеного окупантами уряду Херсонської області. У липні, за матеріалами ДБР, суд арештував майно депутата-зрадника Олексія Ковальова. Зокрема, були арештовані частки фігуранта в статутних капіталах 3 юридичних осіб, а також його банківські рахунки. У тому числі арештовано майно ТОВ ТРК «Інтеррадіо», український інформаційно-розважальний телеканал «Четвертий канал» та інших юридичних осіб, власником яких є Олексій Ковальов. Загальна вартість власності становить понад 18,5 мільйонів гривень. Крім того, ДБР зацікавилося батальйоном «Монако». Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом інформації, яку у журналістському розслідуванні оприлюднила «Українська правда». Так, службовці бюро мають з'ясувати обставини, за яких військовозобов'язані перетнули кордон під час воєнного стану. Особлива увага посадовцям правоохоронних органів. У липні, за матеріалами ДБР, суд арештував майно депутата-зрадника Олексія Ковальова. Зокрема, були арештовані частки фігуранта в статутних капіталах 3 юридичних осіб, а також його банківські рахунки. У тому числі арештовано майно ТОВ ТРК «Інтеррадіо», український інформаційно-розважальний телеканал «Четвертий канал» та інших юридичних осіб, власником яких є Олексій Ковальов. Загальна вартість власності становить понад 18,5 мільйонів гривень. Узаконити доходи в Україні триває так звана податкова амністія. Одноразове добровільне декларування стосується осіб, котрі отримали суттєві доходи, але не сплатили із них податок. Тепер же хочуть легалізувати отримані кошти. Пільговий період мав закінчитися 1 вересня цього року, однак нардепи вирішили продовжити його ще на півроку. Чим зумовлене таке рішення, розповіли експерти. В силу того, що почалася війна, то, по суті, півроку ж ніхто не амністувався, і загальний обсяг того, що було амністоване і поступило в бюджет, десь на рівні 240 мільйонів гривень всього лише, тобто копійки порівняно з тим, що очікувалося. Завжди виникає запитання, а нащо? Ну, тобто, який сенс робити амністію? Є сенс робити тоді, коли ви ввели непрямі методи контролю за видатками. Ну, що це означає? Це означає, що всі абсолютно серйозні видатки людей будуть контролюватися податковою. І тоді, коли, наприклад, буде якась серйозна проплата, а в людини не буде дохідної бази, податкова запитається про походження грошей. Якщо немає такого контролю за видатками, то амністія не потрібна. 10-10-10 – саме такі відсотки податків можуть з'явитися в Україні. Обкладатимуть прибуток, додану вартість та доходи фізичних осіб. Про це розповів заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма в інтерв'ю українському виданню Forbes. Каже, остаточного рішення ще немає, тривають дискусії щодо цієї моделі. Вона, зокрема, передбачає скасування єдиного соціального внеску та воєнного збору, натомість майже повне скасування всіх пільг, посилення відповідальності за порушення податкового законодавства. Як експерти оцінюють таку ідею, розпитаємо в Олексія Дорошенка, економіста. Пане Олексію, вітаю вас. Добрий день. Розкажіть нам, будь ласка, чим от, власне, запропонована модель, яка тільки дискутується, яку тільки розглядають, але все ж таки вже розглядають на досить високому рівні. І ми розуміємо теж в Україні, де дуже часто приймаються рішення. От, власне, вона відрізняється від того, що ми маємо зараз. По-перше, на сьогоднішній день держава визначає для себе, за яким шляхом ми з вами підемо після перемоги. І це буде той же самий шлях, по якому ми з вами йшли, тобто така ж сама держава, вона буде покращуватися за європейським зразком. Або держава за зовсім іншим зразком, де податки фактично будуть знижені суттєво, але в той же час за рахунок цих податків, тих коштів, які не відійшли до бюджету, не будуть виплачуватись соціальні підтримка будь-яка. Про пенсії ми з вами не говоримо. Так що в даному випадку, оскільки в державі є дві групи високопосадовців, які дискутують між собою і конкурують між собою за те, який шлях обере Україна, звісно, такі ж самі тенденції і озвучуються в публічному просторі. Це буде звичайний шлях,
або це буде такий шлях, як зараз озвучили, наприклад, 10-10-10, де всі податки кардинально зменшуються. Для чого це, наприклад, пропонується? Для того, щоб дійсно зараз послухати, що ж все ж таки суспільство вважає по цьому податку, те, що люди завжди готові платити 10%, ми ж з вами знаємо, Русь починалася з 10%, тобто з церковної десятини, яку зазвичай готові платити всі. Тому що це той податок, та ставка, за якою вже просто незручно, невигідно ухилятися від сплати податків. Тому що будь-яка схема коштує коштів. І зазвичай будь-яка схема коштує десь 5-7-8%. А коли тобі пропонують держава платити 10, ну для чого ухилятися? Тому, звісно, при такому оподаткуванні практично не буде людей, які захочуть ухилятися. Ні людей, ні бізнесу. Питання, що отримає держава у вигляді зборів. І тут є питання велике, оскільки ми зрозуміємо про те, що зібрано в державний бюджет буде суттєво менше, а це означає, що перерозподіляти зможе держава також суттєво менше. За рахунок чого, наприклад, ми не говоримо про державний апарат, який також буде суттєво скорочений, але за рахунок чого, наприклад, робити соціальні виплати, за рахунок чого тоді держава планує відбудовувати все, що зруйновано в нашій державі, як приватні будинки, так і загальну інфраструктуру. За рахунок власне, чого будуть відновитися школи. Пане тому Олексію, якраз це питання зараз і потребує відповіді. Ну тут же ж пропонують і посилення відповідальності за ухилення від сплати податків, так? В Україні не пропонують? Ну з того, що я просто бачила... Як ви можете, коли зменшити податки, збільшити за ними контроль? Це означає, що державний апарат буде зменшуватись і контроль якраз буде менше. Але той випадок, коли можливо підняти суттєво штрафи для того, щоб штрафи були просто жахливі. І в даному випадку, коли ми з вами говоримо про непрямі методи контролю, вони з кожним місяцем, з кожним роком зростають. На сьогоднішній день будь-який чиновник, будь-який правоохоронець може, просто не виходячи з ноутбуку, з'ясувати по будь-якому бізнесу майже все. І перевірити його іноді може прямо в режимі онлайн. І тому, наприклад, сьогодні перевірки, як такі офлайн, коли хтось приходить і щось там хоче від вас, вимагає. Це фактично вчорашній день, оскільки практично все можна з'ясувати і без цього. Вибачте, доступ до вашої особистої картки, дані камер спостереження, які є навколо, дані по вашій родині, вони ж всі контролюються, можете не подавати декларацію, але повірте мені, все вже порахували за вас. А декларація – це фактично те, що ви надаєте, що ви самі надаєте цю інформацію. Але якраз можливість автоматизованого контролю, вона є настільки вже високою, що це і є непрямі способи, але чи хоче використовувати їх на сьогоднішній держава – оце велике питання. Зазвичай не використовуємо. Ну, от, власне, так, бо все те, що ви озвучили, зі всім можна було б вже зараз боротися, але, на жаль, маємо, що маємо. Я, наскільки зрозуміла, що можуть просто це постраждати найбільш незахищені верстви населення, тобто, от, якщо зараз субсидії дуже багатьом людям призначені, якщо буде запроваджена подібна система, модель 10-10-10, тоді вони, наприклад, субсидій не буде, так? Якоїсь допомоги для малозабезпечених також не буде. Це ось ці всі речі будуть скасовані? Абсолютно вірно. Тобто соціальна нагрузка на державу, вона суттєво спаде. Тобто не можна бути вже називати державу соціальною, оскільки від соціальної функції вона позбавляється вже багато років поспіль, а після прийняття, наприклад, такої системи або якоїсь іншої, де дійсно будуть соціальні виплати суттєво менше, вона перестане як така існувати. Так що в даному випадку все, що ви заробите, ви будете мати. Не заробили, вибачте, ніхто вам не буде нічим зобов'язаний. Так що в даному випадку це вже перекладені відповідальності на кожну особу, на кожну людину, на кожну родину окремо. Пане Олексію, вам дуже дякую за те, що ми мали змогу обговорити саме цю тему і
точно вже розумію, що дискусії будуть гострими і триватимуть так само, напевно, не один рік, адже ну, це такий максимально крутий поворот, який потрібно зробити для України, перейти зовсім на іншу систему навіть ринкових відносин вже безпосередньо в таких і соціальній сфері. Чи вдасться це зробити, будемо за цим слідкувати. А хіба посадовці не люди? Прем'єрка Фінляндії втрапила у скандал. У мережу виклали відео, де вона весело проводить час із друзями. Коментатори запідозрили, що позитивний настрій, енергія учасників ролика від наркотиків. Тож 36-річній Санні Марін довелося виправдовуватися за вечірку. Дивіться, як відпочивають європейські очільники країн. $6000 за інтимні фото. Хмельницька обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо слідчого Кам'янець-Подільського управління поліції. Правоохоронець у рамках кримінального провадження провів обшуки у квартирі потерпілого чоловіка. Там недобросовісний коп знайшов електронні фото подружжя сексуального характеру. Крав їх і почав шантажувати людей. Або гроші у біткоїнах, або викладе ці знімки у соцмережі. Зловмисника затримали, обрали запобіжний захід. Йому світить до 6 років за ґратами. Даний слідчий провів ще обшуку потерпілого, виявив техніку, на якій були інтимні фотографії його та його дружини. Вирішивши таким чином отримати з цього матеріальну вигоду, слідчий запропонував потерпілому надати йому грошові кошти у сумі $2000 США, еквівалентно біткоїну. Після цього, продовжуючи свої злочинні дії, зрозумівши, що він продешевив, у червні поточного року, у лютому поточного року, слідчий повторно пред'явив вимогу потерпілому надати неправомірну вигоду у сумі вже $4000. Потерпілий, зрозумівши, що вже не викрутиться з даної ситуації, звернувся до працівників правоохоронних органів. Та подальшому слідчого даного слідчого Кам'янець-Подільського СВ було виявлено. Крім цього, було встановлено хоч досудове розслідування, що даний слідчий отримані грошові кошти легалізував за допомогою криптовалютних бірж на свою карту Приватбанку і в подальшому вже використовував у власних цілях. Слідчий досить досвідчений, він більше 10 років працював в органах поліції, зокрема у Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції. Даний слідчий вже звільнений з органів поліції, тому він був попередньо відсторонений від займаної посади. Після повідомлення про підозру був звільнений з органів поліції. Перевиконали доходи. Депутати Кам'янець-Подільської міської ради перерозподілили близько 32 мільйонів гривень. Найбільше дісталося комунальній сфері. Зокрема, тепловикам на підготовку до опалювального сезону додали 7,5 мільйонів. На які потреби скерували решту, розпитаємо у міського голови Квітки на камені Михайла Посідка. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Розкажіть нам спершу, як так сталося, що дохідну частину вдалося перевиконати, і чи пов'язане це власне з тим, що військовослужбовці почали заробляти значно більше, відповідно і ПДФО так само зросло, і отже в бюджет надходило більше грошей? Ну, всім зрозуміло, що з початком активних військових дій на території нашої української держави відповідна економіка нашої країни значно пострадала, і так само це стосується бюджетів наших місцевих територіальних громад. Було анонсовано ряд пільг для бізнесу, які вказували на те, що бізнес має такі певні умовні податкові канікули, і це напряму відобразило ситуацію на фінансових доходах наших міських бюджетів. Але в той самий час, те, що ви вже сказали, враховуючи військову агресію і значне збільшення військовослужбовців на території держави, в тому числі на території нашої громади, формування двох військових частин, а також збільшені над виплати військовослужбовцям за проведення їхньої служби. Саме ось такий принцип дав нам змогу за перше півріччя закумулювати додатково до міського бюджету 32 мільйони гривень, і відповідно, які ми на останній сесії розподілили.
Звичайно, що одним з важливих питань стосується підтримки наших військових частин. Ми їх далі продовжуємо підтримувати. І ми виділили суму на матеріальну допомогу для поранених та для тих, які є визнані статусом безвісти зниклих. Це 500 тисяч гривень. На наступній сесії ми продовжуємо фінансувати програми підтримки військових частин. А також розглядається питання можливого закупівлі військових облігацій на значну суму коштів. Це все для того, щоб підтримати Збройні Сили і відповідно той ресурс, який частково був повернутий до міського бюджету шляхом сплати податку з доходів фізичних осіб, ми його десь спрямували саме на підтримку військових частин. Ну і власне не тільки на підтримку самих частин, а ще й безпосередньо самим військовим. Ви виділили і певну суму коштів на матеріальну допомогу. Розкажіть, хто безпосередньо зможе отримати і як це зробити? Ну, наше завдання дійсно стосується підтримки як внутрішньо переміщених осіб, так і кам'янчан, ми це постійно наголошуємо, так і військових частин в умовах військової агресії. Ми виділили суму коштів на одноразову матеріальну допомогу, яка передбачається виплату для поранених, а також для тих осіб, які визнані безвісти зниклими. Це тільки початок. Ми далі будемо, звичайно, продовжувати фінансувати такого роду соціальні програми на підтримку наших військовослужбовців, тому що ми розуміємо, вони віддають своє найдорожче, вони втрачають своє здоров'я, своє життя, захищаючи нас тут, в тилу, захищаючи своїх рідних тут, на Кам'янеччині. Тому ми всілякою шаною маємо ставитися до них і, відповідно, матеріально як заохочувати, так і підтримувати в різних сферах. Тому для нас це є важливо, і ми роботу обов'язково будемо продовжувати. Цей опалювальний сезон, вже всі кажуть про це, що він буде, ну, сподіваємося, що, знаєте, як би це сказати, що це буде останній такий найважчий, так? І що далі вже наступні роки все ж таки буде ліпше, але так, що це буде дуже важкий сезон. І зрозуміло, що всі готуються до цього по-різному. Ви так само вже зараз навіть влітку виділили додаткові кошти. На що безпосередньо будете їх скеровувати? І ну, от, як плануєте пережити холодну пору року? Ну, те, що я сказав, що основне питання підтримка Збройних Сил і також дуже важливим для нас питання – це є нормальне забезпечення життєдіяльності нашої громади, щоб наші всі відповідні комунальні служби функціонували, здійснювали і надавали ті послуги, які потребують мешканці нашої громади. В принципі, це ми і робимо. Звичайно, що є ряд викликів, які стосуються в тому числі підняття вартості паливно-мастильних матеріалів. Наші комунальні підприємства, враховуючи ту тарифну політику, яка була здійснена на території міста, не мали змоги покривати цю різницю, тому ми підтримали наші комунальні підприємства шляхом фінансування відповідних програм. Це різні підприємства, як теплопостачання, тепловідведення, вивезення сміття, транспорту і так далі. Крім цього, ми активно готуємося до осінньо-зимового періоду, так як вже вам було сказано, це дійсно буде найважча зима в історії нашої сучасної української держави. Сподіваємося, що вона буде перша і остання така. Тому, відповідно, було створено координаційний штаб по підготовці до осінньо-зимового періоду, і ми вже провели 4 засідання, які тривали довго такий тривалий час. Ми відпрацьовували різні варіанти розвитку подій, моделювали різні ситуації, як до найкритичнішої, коли, відповідно, на території міста і громади буде відсутні як тепло, так і електропостачання. Ми відпрацьовували плани, яким чином забезпечити людей теплом, яким чином забезпечити водою і всім необхідним те, що потрібно. І, звичайно, що під ці заходи потрібно виділяти значні суми коштів. На минулій сесії, на 20-й, ми, відповідно, виділили 7,5 мільйона гривень на фінансову підтримку нашому комунальному підприємству міста «Поводенергія». Ці кошти мають бути спрямовані саме на ремонти наших котлів, які є в нашому господарстві, а також на заміну центру мережі, яка була в самому такому аварійному, можна так сказати, стані, на якій часто відбувалися пориви, і відповідно ми виділили такі значні суми коштів саме на ліквідацію таких негативних наслідків. Також нами було пропоновано
Передбачити на закупівлю генераторів 4,5 мільйона, а також інших речей, які необхідні. Але на 20-й сесії депутати вирішили поки ці кошти відправити на резервний фонд, допрацювати це питання. В принципі, ми його вже допрацювали і готові знову таки виносити. І відповідно на наступну сесію ці кошти спрямовувати на подальші заходи підготовки до осінньо-зимового періоду. Ну і крім цього, також ми активно запасаємося паливно-мастильними матеріалами. Ми закупляємо такий матеріальний резерв. Ми закупляємо міні-заправочні станції, щоб мати можливість ці станції заповнити реальним паливом. Тобто, якщо на випадок повториться ситуація весняна, коли був серйозний дефіцит такого палива, і наші комунальні служби теж відчували цю проблематику, хоча ми з нею справилися. Тому для подальшого полегшення ситуації оці всі заходи ми плануємо реалізувати і відповідно виділити реальний фінансовий ресурс для їхньої реалізації. І ще є одна топова тема – це підготовка сховищ і укриттів для дітей, бо вже 1 вересня, ось-ось. Ну, ви також і депутати Кам'янець-Подільської міської ради не оминули цю тему своєю увагою. Розкажіть нам про те, скільки вже маєте от таких укриттів, які вже готові до того, аби приймати дітей на навчання очне, і скільки ще плануєте, власне, підготувати? Ну, звичайно, безпека наших діток – це є пріоритет для нас всіх, і ми маємо розуміти, усвідомлювати, що ми в ніякому разі не маємо права налягати на небезпеку, тому всі заходи, відповідно до тих рекомендацій, які були надані, ми виконуємо. Було виділено з міського бюджету на заклади освіти, як управління освіти, так і нашої гуманітарної політики, відповідно культури, близько 4 мільйонів гривень. І зараз відбувається вже фактично завершення тих поточних ремонтів. Відповідно, працює спеціальна комісія, куди входять як представники наших структурних підрозділів, так і надзвичайники з поліцією. Вони проводять огляди і дають свої висновки щодо належності відповідних укриттів і готовності тих навчальних закладів до навчального періоду. Тому робота на завершальному стадії, проводиться постійно моніторинг виконання цих робіт, комісія працює і надає свої висновки, і я думаю, що вже ближче до навчального періоду, я думаю, що вже буде чітка інформація, ми будемо бачити загальну картину, які у нас навчальні заклади виходять на навчання, які залишаються поки закриті і будуть спрямовані, до прикладу, на прийомку внутрішньопереміщених осіб, яких ми знов-таки очікуємо таку велику хвилю в зв'язку з похолоданням і настанням осінньо-зимового періоду, очікується чергова хвиля переселенців зі сходу. Так, якщо обирати між тим і тим, то зрозуміло, що потрібно буде допомогти, власне, людям, які втікають від війни, від холоднечі, яка теж може їх там застати. Пане Михайло, дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Що ми мали змогу обговорити про те, яким чином Кам'янець-Подільський готується і до опалювального сезону, і допомагає і нашим військовим, і так само, як триває підготовка до нового навчального року. Власне, готовність до навчального року перевірила комісія із Хмельницької обласної військової адміністрації своїми рейдами у бомбосховищах в декількох навчальних закладах обласного центру, зокрема профтехучилища та початкової школи. Які недоліки виявили, розповість Юрія Васильєва. Рейди навчальними закладами комісія обласної військової адміністрації оглянула бомбосховище в декількох освітніх установах Хмельницького, зокрема у вищому професійному училищі номер 11. Загалом тут навчається майже 500 учнів. Тутешнє укриття у цоколі. Воно розраховане на 400 осіб. Два курси – це перший і другий курс. Діти, які тільки прийшли, і діти, які вже перейшли на другий курс. Будемо денна форма навчання. А третій курс буде на дистанційній формі навчання. Дистанційна форма навчання передбачає консультації, тобто вони по графіку будуть приходити сюди в навчальний заклад, отримувати завдання і виконувати їх, знову приходити і надавати свої відповіді. Виробниче навчання буде передбачено на базах підприємства. Саме укриття дообладнали, подбали про комунікації, місця для сидіння та зробили додатковий вихід. На все витратили 30 тисяч гривень. Нам вдалося переварити комунікації, зробити різні каналізаційні відведення. І ми відмовилися від біотуалетів, ми зробили такий звичайний
туалет, звичайно, санітарна кімната. Протирадіаційне укриття в одній із початкових шкіл міста було передбачене ще на етапі будівництва. Воно може вмістити майже 1000 осіб. Тому з початку війни тут переховувалися і жителі мікрорайону. До навчального року тут розмістили ліжка, обладнали класи для навчання, буфетну, є вбиральня, а ще медпункт та кімнати матері і дитини. Укриття має 4 окремих входи, один з них обладнаний пандусом. Маємо вбиральні, одна з вбиралень для людей з особливими потребами. Маємо окремі приміщення для кожної паралелі, для класів окремо. Є службове приміщення для працівників закладу. Батьки за бажанням можуть приходити оглядати укриття. І після таких візитів охочих віддати дітей на очне навчання побільшало. Також вчителі дорослим розповідають про тривожні рюкзаки для школярів. Перш за все, це бейдж, де написано ім'я, контактні телефони, домашня адреса, тому що у нас все-таки, ну, відповідно, не дуже дорослі діти. Також запас питної води в певному розрахунку саме на особу. Сухпайок теж залежно від того, можливо, дитина має навіть і харчові алергії, але це батьки передбачають. Загалом серйозних порушень у цих укриттях немає, зазначив заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юрієв. Лише дріб'язкові, наприклад, відсутність вказівників по всьому укритті. Заклади в разі відсутності, наприклад, їжі, можуть звертатися за допомогою до ОВА. В першу чергу це ті речі, які є в нас на сьогодні на складах гуманітарної допомоги. Це продукти харчування, це медикаменти, це білизна, тож те, що йде до нас від міжнародних донорів, воно сьогодні складується у нас на складах. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, новини, 33 канал. Такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. Побачимося уже завтра.